У ніч з 24 на 25 травня в Бахчисараї зникає Ервін Ібрагімов, кримськотатарський активіст, член регіонального меджлісу та виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар. Камери спостереження фіксують, як на одній із вулиць Бахчисараю чоловіки у формі дорожньої поліції зупиняють Ервіна. Коли він виходить із автівки, його силоміць саджають у мікроавтобус і вивозять у невідомому напрямку. Після цього Ервіна Ібрагімова більше ніхто не бачив. Окупаційні слідчі органи відкривають справу про викрадення, однак розслідування не дає результатів. Його доля залишається невідомою до сьогодні. Цей випадок викликає реакцію і за межами півострова. У Києві під російським посольством починаються регулярні акції «Де Ервін?». Вони відбуваються щомісяця. Таких акцій згодом буде десятки, адже і кількість зниклих безвісти зростатиме.